Слов'янськ прийматиме перші міжнародні змагання з триатлону. 6-7 жовтня в центрі міста відбудеться турнір на призи майстра спорту міжнародного класу, чемпіона світу Віктора Земцева. Це відкритий чемпіонат Донецької області серед дорослих, юніорів, юнаків та аматорів, а також чемпіонат України в естафеті мікс серед молоді та юнаків. Спортсмени будуть боротись за програмою дуатлону, долатимуть маршрут бігом та на велосипеді. Відкриття турніру відбудеться 6 жовтня о 9:30 на Соборній площі Слов'янська. Змагання другого дня чемпіонату України в естафеті «Мікс» почнуться 7 жовтня о 10 годині.